Рай для велосипедистів на набережні Перемоги, вулиці Байкальській та на Новому мості. У Дніпрі озвучили плани стосовно велодоріжок. Наразі у міськраді вносять корективи у реконструкцію набережної. До проекту долучили велосипедистів. У нас на днях була зустріч з велосипедним сообществом міста Дніпро відносно проєктування велодорожек на набережной жилмассиве Победы. Это у нас будет первый крупный кусок, который будет от конца жилмассива Победы идти до Мирефа Херсонского моста. Поскольку проект сейчас находится на корректировке, они все замечания в обязательном порядке внесут и они будут приняты. На велодоріжки чекає пані Ірина. Спортсменка регулярно об'їжджає набережну на своєму залізному коні. Їздить по 30 кілометрів щодня. Я, як любитель активного відпочинку, дуже жду, щоб набережна була благоустроєна не тільки у нас в центрі, але й на протяженні до яхт-клубу, як мінімум. Зустрічаю кожне утро дуже багато велосипедистів. Друг другу підмігуємо, коли підскакуємо на велосипедах і машемо рукою. Будьте осторожні, називається. Не менше за Ірину хоче велодоріжки і Кирило. Йому 23, він лише 3 роки тому опанував двоколісного коня. Але як тільки навчився тримати кермо, одразу відмовився від громадського транспорту. Каже, до роботи і назад крутити педалі усього 14 кілометрів. Це займає 20 хвилин в одну сторону. В той час, як на маршрутці через затори добирався годину. Єдиний мінус, опять же таки, що у нас в місті немає велодорожок. И это не сильно безопасно, потому что ты едешь в потоке с машинами. Бывало, влетал в открывающиеся двери маршруток. Щодня велосипедистів у Дніпрі більшає. Могло б бути іще більше, але деякі побоюються пересідати на двоколісного через небезпеку потрапити під колеса автівки. Кирило особливих вимог до велодоріжок не висуває. Да, пожалуй, такими ж, як і во всіх цивілізованих странах. Тобто, віддільна, як мінімум, полоса. Полоса на дороге, выделенная под это все. Даже не надо ничего строить, просто оградить для велосипедистов, чтобы машины туда не заезжали. Этого уже будет достаточно. Цьогоріч у міськраді планують звести доріжки не лише на набережній, а й переробити їх на Новому мості. А на вулиці Байкальській смугу для велосипедистів зведуть паралельно з реконструкцією вулиці. Всі вулиці, на яких проводиться капітальний ремонт і реконструкція, це капітальний ремонт проїжджої частини, у нас в обов'язковому порядку заложено везде устройство велодорожок. В частності, в цьому році у нас буде устройство велодорожок. Дорожок. У нас будет проведен большой капитальный ремонт улицы Байкальская, и на улице Байкальская уже все смогут увидеть велосипедные дорожки, которые будут соответствовать всем требованиям. У Європі велосипедною столицею вважають Амстердам, адже там 40% транспорту – велосипеди. На вокзалі для двоколісних побудували стоянки, а на перехрестях встановлені спеціальні світлофори. В середньому 300 разів на рік кожен житель цієї країни крутить педалі. Підсіли на велосипед і у Копенгагені. Майже 35% населення щодня добирається на роботу саме на роверах. Тут є навіть окремий велосипедний район, де не їздять автомобілі взагалі. А у Австрії для любителів двоколісних коней обладнали більш ніж 500 кілометрів велосипедних доріжок по всьому Відню. Поки що в Україні немає міста, яке б могло похизуватися інфраструктурою для власників двоколісних. Тож, якщо Дніпро втілить плани, має усі шанси стати велосипедною столицею. Дар'я Мізікіна, Ігор Ягольник та Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.